Наркотичні розваги у Луцьку. В ніч з 17 на 18 квітня поліція провела рейд розважальними закладами міста. Один із них, попри заборону Кабміну, працював після опівночі. Раніше люди вже залишали скарги на порушення тиші. До того ж, управління боротьби із наркозлочинністю надало оперативну інформацію, що там можуть бути ще й заборонені речовини. Поліція задокументувала обидва факти. Окрім сотні відвідувачів, четверо осіб мали при собі наркотики. Заборонені речовини вилучили, передали на експертизу та розпочали кримінальні провадження. Роботу клубу припинили, а на юридичних осіб вже склали адміністративні матеріали. Під час відпрацювання було задокументовано три факти режиму роботи після нуля годин. Також було задокументовано чотири факти зберігання наркотичних речовин. Дані відомості внесені до єдиного реєстру, вилучалося канабіс, амфетамін, інші наркотичні речовини. Дані наркотичні речовини були направлені до НДКЦ, проводиться перевірка, слідство триває по даному факту.